У Дніпропетровську громадські активісти зібрали майже 4 тисячі гривень для постраждалих в результаті нещодавньої аварії за участю міліціонерів. Нагадаємо, 4 вересня на проспекті газети «Правда» патрульне авто вилетіло на зустрічну смугу і розбило 3 легковики. У лікарню, окрім самих міліціонерів, потрапили також 2 водії і пасажирка. Пожертви перераховували на банківську картку і приносили готівкою. Причому не тільки знайомі потерпілих і перехожі, ба навіть самі учасники аварій. Так власник розбитого червоного Нісану віддав 1500 гривень.